Візілотон – сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Окупанти повідомляють про те, що прилетіло і до них, і прилетіло смачно, судячи з того, що я бачив на фотографіях. Йдеться про те, що, наприклад, гауляйтер Херсонської області Сальдо заявив, що Збройні сили обстріляли міст через протоку Тонку, яка з'єднує окупований Генічеськ з Арбатською стрілкою. І йдеться також про прильот на Чонгарський міст. Обидва мости, я нагадаю, сполучають материкову частину України з Кримським півостровом. А на зв'язку з нами Петро Андрющенко, зараз радник міського голови Маріуполя. Пане Петре, вітаю вас в ефірі. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Ну, ми почнімо ось із цих, скажімо так, значних, наскільки я бачив, неприємностей на окупованій дорожній інфраструктурі, яка з'єднує материкову частину із півостровом. Що вам про це відомо? Ну, відомо. Та там, як то ми кажемо, наші очі всюди. Да? Нам повідомило про те, що там дійсно щось вибухнуло, потім стало зрозуміло, що це Чонгарський міст один і там в друге місто, що єднає Арабатську стрілку. Ще там пошкоджений, наскільки нам відомо, газогін. Він там теж палав, тому там не лише інфраструктурний, в сенсі логістичні проблеми, будуть ще інфраструктурні проблеми. Зрозуміло. Однак, ну це дуже гарно. Тому що насправді якось те, що ми дивимося, я думаю, всі це можуть зробити такі висновки, якось Херсонський напрям трохи випав з поля нашої уваги, а там постійно щось відбувається цікаве. Насправді, наші сили оборони там також просуваються, не дарма там росіяни вигадали собі острівні везіння, де систематично вони отримують, як казав маршал, да, свого часу, от вони ось це саме там і отримують. І от ми бачимо, що Чонгарський міст зараз трохи втомився, і розуміємо, наскільки, треба зрозуміти, наскільки це вдарить по російській логістиці, в першу чергу військовій логістиці, а у другу чергу логістиці по вивезенню і по транспортуванню нашого зерна. Ну і зрозуміло, що з постачання Криму знову ж таки в них виникають певні проблеми, тому що постачання Криму здебільше відбувається вантажним транспортом, і він досі йде великим цим логістичним плечем, виїжджаючи з Ростова-на-Дону, Таганрог, потім Маріуполь, потім оці Суходол, весь долає, потім вже Крим. Тому це дійсно велика проблема. Ну і знову ж таки, ми вже дивимося на наші мости, знаємо, де що можна зробити в нас. Якщо буде така змога, і тоді просто вся логістика росіян і військова в першу чергу, вона перетворюється на пекло. Тому що це довго, це дуже довго. В Маріуполі ми бачили минулого разу, просто нагадаю, коли було зупинено Чонгарський міст, ниже ж там починає працювати Армянськ, а це пункт пропуску. Да? Для нас складно розуміти, я впевнений, що як воно влаштовано, тобто як би там росіяни не казали до нескінченності, що це їх територія і Росія тут навсігда, однак досі діють пункти пропуску. І це повноцінна таможня, фактично повноцінні прикордонники, і це стосується як виїзду з Криму на Херсонщину, так само діє при виїзді з Донецької області на територію Росії. І це, коли збільшується потік, це просто пекло. Це затримки, ще спека зараз така, сухові, ми бачимо скрізь. Це буде пекло справжнє, причому без перебільшень. А ви цікаво так сказали про островні везіння, та? Тобто ви маєте на увазі Крим, який от, на наших очах з точки зору транспортної інфраструктури в зв'язку із приємностями, я так скажу, які відбуваються на окупованій інфраструктурі, та це і Керченський міст, це і зараз ті комунікації, про які ми з вами говоримо, перетворюються на острів. Та? Тобто ви зараз говорите про Крим в цілому? Та ні, тут трохи інше. На Херсонщині ми забуваємо, що там досі тривають бої. І незважаючи на Каховське водосховище, яке, на жаль, поки не існує, да, як такове, там залишилось острови все ж таки на Дніпрі. І на цих островах постійно відбуваються бої. Один з таких островів, і має назву з точки зору росіян остров Невезіння, він дуже чутливий, дуже важливий стратегічно. Вони постійно намагаються там закріпитись і постійно не можуть. Він така сіра зона, яка переходить з контролю на контроль. Я так розумію, що це частина наших сил спеціальних операцій, здебільше там хуліганять, як то кажуть. І дуже-дуже-дуже. Майже сьогодні оприлюднував
Є там один Маріуполь, за яким ми слідкуємо. Він напіввійськовий там. Здається, зник. Так, так, так. Так, зникав просто зв'язок, зараз він відновився. Він каже... Ага. Так. Да. Кажу, що є там один військовий. Алло, алло. Так, так, ми чуємо. Острів Невезіння – це щось подібне до Чорнобаївки на сьогодні? Да. Десь те саме. Да. І на підставі цього, ну, тобто там взагалі гарнізон херсонський, окупаційний мається на увазі, він в дуже поганому стані моральному. Ну, дуже поганому. Ми за нього забули, а вони взагалі за нього забули. Там не поповнені і виходять наші... Сили оборони на лівий берег, і ну тобто не можуть же росіяни протидіяти там. Більш того, є така дуже цікава історія, чому саме ми звернули на це увагу, тому що ми постійно кажемо, що контрпропаганда, ну власне, інформаційний простір має бути наповненим. Коли він наповнений, і нашим військам легше просуватися. От росіяни там намагаються на Херсонщині, окупованій частині, її вирішити питання з мобільним зв'язком, тому що вони дуже жаліються, що вони перебувають в нашому інформаційному полі. Там не працює нормально. Ну, взагалі не працює їх мобільний зв'язок, не працює їх телебачення майже, не працює їх радіо. Там все працює українське. І це дуже погано на їх моральний дух впливає безпосередньо окупантів. І зрозуміло, що це дуже підтримує наших людей, які знаходяться в окупації, і які там чинять опір, наскільки це можливо. І систематично вони намагаються щось вигадати, позбирали вони, наприклад, ці вишки, які, ну, всі ми знаємо, да, оці з люльками, які підіймаються, на них ставлять мобільні, ну, на кшталт старлінків, тільки ті, що з російської сторони підіймають їх, а наші люди наводять, і наші сили оборони їх знищують. І тому, ну, окупанти там, ну, дуже несолодко на Херсонському напрямку, а зараз ще Чонгарський міст, ну, тобто це в комплексі каже, що угрупування на Херсонщині з тих даних, принаймні, що, ну, що ми отримуємо від наших людей по наших каналах зв'язку, по лінії спротиву, там дуже погано. Це не порівняно гірше за там Запорізький напрям або там Вугледарський напрям, звідки ми теж там це відслідковуємо. Там просто якась, ну, пробачте, дупа в росіян. Для нас це дуже гарно, і це, знаєте, це постійно вертаємось до того, да, швидкість просування при нашому контрнаступі. Не все ми бачимо, не все ми можемо оцінювати. От, наприклад, я кажу, що Херсонський напрям взагалі якось випав з нашої зони уваги, а даремно. Так, комплексний підхід українці демонструють у вирішенні цієї проблеми, тобто звільнення території на Херсонщині. Це гарний підхід, я вважаю. Ви згадали про забутий російський гарнізон, про який забули. І скільки там цих солдатів Іванів Чонкіних сидить зараз, невідомо? Ну, в мене таких даних немає. Ну, да хіба. Я вам скажу, що судячи по тому, коли їх накривають і коли не знають, де їх розтикати, і везуть аж до Маріуполя, от як останнім тижнем привезли нам 8 автобусів, ніколи такого просто не було, 8 автобусів дуже важких поранених росіян, і везли їх Таврійського напряму, кажуть, там 5 рот накрило, фактично, ну, значить, їх там дохіба. От просто, ну, дійсно дохіба, і не знаю, сьогодні ми бачили, по Маріуполю йде велике перекидання знову, там понад 60 одиниць поїхало ЦБК, жива сила, ну, такі інші три танки потягнули. Цілком можливо, що, ну, це Таврійсько-Херсонський напрям, поїхали туди на заміну тих, що вивезли до нас. Тому що кажуть, що везли їх аж з Херсонщини, розтикували по всіх місцях, де тільки можна, де є вільні місця. Тому що, ну, просто в Маріуполь не звозять важких поранених, там немає нічого для того, щоб їх лікувати. Тому у нас або легкі поранені, або середньої важкості, але, ну, це така середня важкість ближче до легкої. Якщо важкі, то везуть їх по інших шпиталях, а тут, мабуть, що не могли вже довезти, то розтикували, де є. Ну, це означає, що, ну, там дуже непогано припікає на той Херсонщині, насправді, ну, навіть так воно і буде. Так, можливо, Войнович, якби був би живий, продовжував би писати антирадянську літературу про своїх же співвітчизників та забутий російський гарнізон. Слухайте, а вони намагаються використовувати український мобільний зв'язок для зв'язку? Окупанти, маю на увазі. Ні, не намагаються. Вони вже навчені, вони розуміють, якщо тільки вони вмикаються в наш зв'язок, на жаль, навчені, то, ну, одразу це не означає, що прилітає, да, ну, всі бачать. Тому ні, ну,
І в них сувора взагалі заборона про використання українського мобільного зв'язку, не тільки мобільного зв'язку, але ну просто суворіше. Тому вони навіть, ну і знову ж таки, да, я думаю, що якщо ми там би розкидали якихось безкоштовні сімки, вони б його користували. От я просто не я, от коли ви говорили, повірте, я про це подумав. Якихось закинути безкоштовних сімок, щоб їм там почало прилітати. Це цікава була б спецоперація. А ну насправді спрацювала, коли йшла вивіз людей з Маріуполя, коли йшла понад рік тому евакуація, в тому вигляді, в якому вона йшла, людям, які були залучені, ну, волонтерам, так скажімо, да, видавали, ну, роздавали, просто ми закуповували і сотнями роздавали оці, цей мобільний зв'язок, тому що на блокпостах, ну, це такий хабар, який працював, да, на блокпостах він дуже був потрібен, на російських блокпостах. І росіяни, ну, легко, ці Vodafone вони дуже полюбляли чомусь там, і, ну, Київстар їх тіпала, от Vodafone вони брали, ставляли в свої телефони, зрозуміло, що всі ці сімки їхали, вони були помарковані, ну, дані ми передавали куди треба, і коли телефон починав працювати, він починав працювати, вважаю, що зразу в наших спецслужбах. Тобто, ну, ФСБ теж в них знає, да, що це так ми робили, потім дізналися, потім руки відрубало тим, хто це брав, ті сімки, але свою роль вони зіграли, повірте, це 100%. Але ж руки відрубали, це теж непогано. А Vodafone, очевидно, брали, тому що їм знайомий цей бренд. Все дуже просто. Ну, від Київстару їх тіпа, ну їх досі, знаєте, це от, ну, наприклад, ну, нам дивно це, да, зрозуміти, але воно працює. Ну, наприклад, єдине місце в Маріуполі на сьогоднішній день, яке залишилось фактично недоторкане, коли зайшли оцей окупаційний корпус, зрозуміло, що розграбили, як і все інше, вийшли, і потім, і навіть сьогодні туди бояться заходити будь-хто. Єдине місце. Ну, от, ну, я б спитав, бо, да, вгадайте, я думаю, ви вгадаєте насправді, яке воно може бути. Да, це база Азову, яка знаходиться по проспекту Перемоги. Вона от як от була з першого дня окупації, вона така залишається. Ані цивільні окупанти, ані інші окупанти, ані навіть почекуни наші, не всі бояться заходити. Таке сакральне місце для росіян, яке вони, ну, не знаю, хороводи будуть там водити, от як вони з попами позасталі вешталися. Тому є шанс, що база Азову дочекається Азов майже в тому стані, в якому вона знаходиться, коли вони пішли на територію Зосталі звідси. Тому, ну, вони дивні люди, це росіяни. Чи, нормально, казати, що вони затуркані російським православ'ям, якщо це можна назвати православ'ям, і це треба використовувати. Знаєте, цю містику треба поширювати, казати, що місце це прокляте, що там вмирають всі російські окупанти, які туди заходять. Ну і зберегти таким чином базу Азову. А скажіть, що там, що горить на острові Джерелгач? Це ж взагалі було райське місце. От буквально це шматочок раю в Україні до російської окупації. Що там зараз відбувається? Що вам відомо? О, не можу зараз про це розмовляти. Скажімо так, з того, що відомо-невідомо, давайте залишимо на наступний раз. Добре, але щось відомо, я так зрозумів. Ну, іноді так, ви ж розумієте, ну, так вже стається. Ми з вами розмовляли не раз про це. Да? Про те, що не знаємо, є речі, про які знаємо, не можна казати нічого, а є речі, про які можемо спокійно розмовляти з вами. Розкажіть, будь ласка, про роботу Маріупольського порту. Так, цікавлять обсяги краденого українського зерна, яке окупанти вивозять через цей порт? Ну, це вже сумна історія, насправді починається. Чому? Тому що порт запрацював. Ще це далеко від повноцінної роботи, але щось відбулося і щось вони налагодили. Ну, про що йдеться мова? Через Маріупольський порт іде зерно, виключно яке зібране на території Донецької області. Чомусь оце зерно, яке вони позбирали по Запорізькій області, по Херсонській області, з Криму, зрозуміло. Вони його везуть автотранспортом аж до Ростова-на-Дону, з Маріуполя вони його не вивозять. А от донецьке зерно, воно їде саме через Маріупольський порт. І як щодо того, ну, ще місяць, там, півтора до того, судно одне, це займало десь 10 днів для того, щоб воно вийшло з Ростова-на-Дону, прийшло в Маріупольський порт, перезавантажилось і поїхало далі.
пішло собі. То на сьогоднішній день ми бачимо геть іншу динаміку. Приблизно раз на три дні судно виходить. Іноді судно виходить день, ну по два судна там протягом двох діб, тобто на одну добу одне судно. І це дуже погана історія. Тому що ну з доброго, що це поки що річка море малого класу, 3,5 тисячі тонн. З поганого те, що росіяни зрозуміли, що недостатньо того, що там роботи треба в порту, які глушить будь-який зв'язок, ну неможливо ідентифікувати по будь-яким навігаційним приборам. Лоцмани їх заводять в порт, тому що нореби потужні там стоять з одного боку. З іншого боку, вони зрозуміли, що наші очі бачать, що це за суда, і фіксують. А про що зараз йдеться, буде зрозуміло. Зараз вони закривають назву судна там на башті, фактично завжди написано, як назва, яка назва судна. Вони закривають цю башту і закривають ці номери, які є на судні, по яким його можна ідентифікувати, кому воно належить, що за назва, да, і кому воно належить. Чому саме так роблять? Тому що перша контора, яка була власне, да, зрозуміла власником, то Міждуреченська, вона ходила, це головний забудовник, який працює в місті, і він саме якось дивним чином і вивозить оце зерно з Маріуполя. І вона не під санкціями. Зрозуміло, що якщо вона не під санкціями, то розуміючи, хто вивозить зерно, можна рано чи пізно, да, щоб ця фірма, засновники, рахунки, і щоб неможливо було з Росії вивезти ці гроші аж ніяк. І вони зрозуміло, що ми ідентифікуємо, і щоб врятувати весь все це коло, яке зав'язано на вивозі нашого зерна, зокрема з Маріуполя, я думаю, що не тільки зерно поїде зараз, вони просто почали повністю ховати всі ідентифікатори цих суден, і ні в який інший спосіб їх фактично не можна знайти. А це означає, що в нас з'являються нові гравці на цьому колі. І це означає, що наші гроші, ну не наші російські гроші, да, від цих незаконних угод, вони підуть знову ж таки за кордон. Тобто якусь дірку вони для себе знайшли. Ну і в цьому, от взагалом, якщо подивитись на цю картину, яка вимальовується через нашу портину, це дуже погана історія. Насправді, зараз ми працюємо з одним із журналістів, не буду казати, з яким виданням, з нашим українським, нарешті ми дійшли, там росіян чогось це не зацікавило, мається на увазі ті, хто називається принаймні хоча б опозиційними, да, хоча їм набагато простіше. Міжнародне СМІ, ну, я взагалі промовчу, вони там через рік прокинуться, як завжди, розбираючись з нашим зерном. А ну добре, що наші українці нарешті долучились до наших розслідувань. Я думаю, що ми знайдемо все ж таки, да, ці канали, зрозуміємо, як воно працює. Тому що маємо закривати не лише порти нашими надводними дронами, да, і бавовною, всі ці міста накопичень маємо закривати, і фінансовий фронт однозначно. Тому що ну, якщо росіяни щось роблять, вони роблять це завжди не дарма. А мова може йти ну, про досить великі гроші. Ну, подивимось, до чого прийде. Але ну, от з портами ну, погана історія. Знову ж таки кажу, що товарообіг, ну, вантажообіг їх зростає. Це означає, що рано чи пізно, чого ми боїмося, що ми можемо побачити вже навіть річка море, це суда, що вони будуть завозити і техніку, і БК. І це по обсягам і швидкості, ну, це не зрівняти ані залізницею, яка їде через Кримський міст, да, умовно кажучи, і не зрівняти з тими вантажиками, якими вони все тягнуть. Все це тягнуть, ну, це незначно скорочує і час, кількість, тому ну, будемо попун. Але поки йдеться про цивільні грузи, поки будемо спостерігати далі, будемо сподіватися, що, ну, що не вдасться в них нічого. Але ми скоріш зрозуміємо, де їх слабка точка, тому що десь має бути це зав'язано з електрикою. Вони не можуть запуститися, їм не вистачало потужності електрики, а це означає, що вони або щось набудують, якусь подстанцію, да, яку ми маємо знешкодити для того, щоб повернути порту той стан, коли він не працює. Ну або. Ну, будемо сподіватися на краще, звісно. Ну і принаймні ми з вами зараз означили ще один, ну скажімо так, перспективний напрямок комплексного підходу для звільнення українських територій. І я чомусь думаю, що ви недаремно згадали про надводні дрони. Чомусь воно так, знаєте, як пазл складається. Скажіть, а відомо, який порт призначення у цих вантажів?
суховантажів та у цих суден, які крадуть українське зерно. Я з тим прицілом, щоб попрацювати над санкціями і проти цих портів, і проти цих країн, куди все це крадене прямує. Це зрозуміло, це зробити непросто, але хвилю треба піднімати. Плюс долучається дипломатія, і ну, зрештою, я сподіваюся, досягнемо позитивного результату. Сподіваюсь, ну давайте так, те, що відомо, тому що воно відомо дещо частково, частково з минулого, і не готово сказати, наскільки воно працює прямо зараз, але думаю, що воно працює, тому що це реальна робоча схема. Все, всі суда, які виходять з Маріупольського порту, вони прямують до Ростова-на-Дону, туди саме, куди завозять зерно насправді вантажівками. Що відбувається насправді далі, ну, в той частині, і восени так було, частково весною, ми знаємо, що так було. Там вантажиться, перевантажується на більше річка, море так само, але більшого класу. У них там декілька класів є, РМ-3, РМ-5, наприклад. Да? От на РМ-5 вони вже їх вантажать, це приблизно 5 тисяч тонн він бере за раз. Потім оці баржі йдуть фактично в район Керчі. В районі Керчі, там де Керченська протока і вже Чорне море, там є частина, яка вважається нейтральними водами. І це дуже важливо. За міжнародним законодавством це нейтральні води, які знаходяться в Чорному морі. В Азовському морі таких нейтральних вод не було. Була наша територія, була, зрозуміло, російська територія. Є наша і російська, да, на сьогоднішній день, принаймні, де юре. Ось. А в Чорному морі вже є нейтральні води. Що роблять росіяни? Вони виганяють таку плавучу баржу, ну таку плавучу базу фактично. Це плавучий порт, він стає неподалік від Керчі, власне, і там перезавантажують оці малі баржі, умовно кажучи, вже на великі суда. Технічно це не дуже складно, насправді. А великі суда вантажаться там, і вантажаться вони одразу під якимось прапором, там, не знаю, там, умовної, там, Сирії, наприклад, да, умовно, там, не знаю, якогось там, ну, не буду, не хочу там назвати їх держави, які до того ну, були помічені, але будемо сказати так, якісь нейтральні держави. І потім вони йдуть частково, знаємо точно, до того вони йшли в сирійські порти, і там було частково перезавантаження, або фактично це зміна прапору з одної країни на іншу, да? Бо сирійські порти так само ніхто не контролює, окрім росіян, до речі, і Асада. І от в такий спосіб, через декілька портів, декілька неперезавантаження, зміни прапорів на одному там судні, фактично вантаж стає іншим. Да? Тобто він виходить з Ростова-на-Дону, умовно кажучи, російське зерно, яке може купувати хтось в Сирії, а по дорозі з Сирії воно стане не сирійським, а стане якимось там, ну не знаю, мальтійським, да? Там, умовно кажучи, потім може стати якийсь там Нігер якийсь або ще щось, там африканська держава. І таким чином він спокійнесенько, це великі суда, до чого це? Це може бути Африка, пункт призначення, це може бути Північна Америка, яка так само є споживачем нашого сільгоспвиробника. І от в такий спосіб, отаким шляхом, воно стає фактично, виходячи з Ростова-на-Дону, в малих порціях, да, у великих порціях воно стає іншим вантажем. Ви розклали зараз схему, як відбувається крадіжка українського зерна. На жаль, це можуть бути такі країни, як Сирія, там пункт перевалки. Нічого дивного. Країна з одного боку зруйнована путінським режимом, з іншого боку, по суті, Путін і Росія врятували тамтешнього диктатора Башара Асада, так? І країни Африки можуть бути отримувачами. Треба над цим працювати. Стосовно Північної Америки, я думаю, що там наші партнери відстежили б ці ланцюжки, і я думаю, що накрадене там навряд чи зазіхають. Ще й розуміючи моральний імператив, що крадене, воно все одно стане поперек горла. Я вам дуже вдячний. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, з нами був на зв'язку, шановні. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.